Ектор, сьогодні ти в журі конкурсу «Місіс Юкрейн». Твої співвітчизниці, латиноамериканки, дуже часто перемагають у різних міжнародних конкурсах. Якими критеріями ти будеш керуватися, коли будеш обирати місіс сьогодні? Мені здається, конкурс «Місіс Україна» навіть цікавіший за «Міс Україна», бо там все більшою мірою сконцентровано на зовнішності. А тут йдеться про глибші моральні цінності. Жінки стають ще прекраснішими, коли мають родину, чоловіка, дітей. А коли жінки вагітні, вони просто розквітають. Все ж таки, ти будеш судити і зовнішню красу також. От що я обожнюю в Україні, те, що тут такі високі жінки. Це вражає. Можливо, для українських чоловіків латиноамериканки екзотика. Але для мене українські жінки – ось справжня екзотика. Високі, довгоногі, ходять на височенних підборах, як професійні моделі. Чи важливо сучасній жінці і королеві краси місіс вміти обов'язково готувати? Удома готувати має не тільки жінка, а й чоловік. Але для мене важливо, наскільки жінка піклується про свою родину. Тож так, жінка має любити їжу, має вміти куховарити. Усе-таки кухня – це певний момент турботи та єднання всієї родини. Тобто, якщо претендентка на перемогу не буде вміти готувати, то в неї шансу на перемогу немає. Високих балів від тебе вона не отримає. Це правда. Абсолютно правда.